Крымско-татарская исполнительница Джамала стала почетной гражданкой Киева. Мэр столицы Виталий Кличко лично вручил награду победительнице Евровидения-2016. Для мене це велика честь – отримати бути почесним громадянином Києва. Я дуже хочу, щоб мені і далі вдалося дійсно прославляти Київ як культурну столицю України і казати про те, що в нас дивовижні, талановиті, чудові люди, справжні європейці. Дякую вам за це.